Збитий над Донбасом літак. 289 загиблих, які були на борті. 17 липня відзначають роковини трагедії. Нагадаємо, 17 липня 2013 року в районі підконтрольного бойовиками Торезу був збитий Боїнг 777, що прямував з Амстердаму до Куала-Лумпура. Із пасажирів та екіпажу не вижив ніхто. Більшість загиблих – 193 – громадяни Нідерландів. Міжнародна слідча група у травні минулого року оприлюднила офіційний висновок. Авіалайнер збили з Буку, що належав 53-й Курській бригаді протиповітряної оборони Росії. Наразі офіційне звинувачення висунули трьом громадянам Росії та українцю, який воював у складі бойовиків так званої ДНР. Росія від співпраці у слідстві відмовилась. Судовий процес над обвинуваченими у трагедії на рейсі МН-17 Амстердам-Куала-Лумпур має розпочатися на початку березня наступного року. 16 липня 2019 Рада Євросоюзу прийняла резолюцію. В ній звертається до Росії з пропозицією визнати відповідальність за збитий над Донбасом авіалайнер в 2014-му і співпрацювати зі слідством. Напередодні 6 країн ООН – Бельгія, Франція, Німеччина, Польща, Великобританія та Естонія – закликали Росію припинити нагнітання збройного конфлікту на Донбасі та звільнити українських моряків. Ми очікуємо, що Росія негайно припинить ескалацію конфлікту і утримається від дій, які ставлять під загрозу реалізацію Мінських угод. В тому числі Росія повинна припинити фінансову підтримку сепаратистів і припинити видавати паспорти українським громадянам на Донбасі. Зранку 17 липня Лефортовський суд Росії розпочав розгляд продовження тримання під вартою для українських військовополонених моряків. Повідомляється, розслідування кримінальної справи завершено. Сторони перейшли до розгляду матеріалів справи. Обвинувачення вимагає на 3 місяці подовжити арешт. Нагадаємо, 25 листопада 2018-го біля берегів Криму російські військові кораблі протаранили та обстріляли українські артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» і буксир «Яни Капу». В результаті 24 моряки опинилися в полоні. Українські легкоатлетки на міжнародних змаганнях в місті Падуя, Італія, здобули 2 срібні медалі. Ірина Геращенко у розділі стрибків у висоту зайняла 2-ю позицію із результатом 1 метр 90 сантиметрів. Перше місце було неподалік. На 4 сантиметри вище стрибнула російська легкоатлетка Марія Ласицкене. Ольга Ляхова заробила срібло у бігові на 800 метрів. Результат української легкоатлетки – 2 хвилини 1 секунда 16 тисячних. Трохи швидше, ніж на секунду. Секунду до фініша добігла кенійка Юніс Сум. В ніч на 17 липня мешканці Австралії, Африки, Південної Америки та більшої частини Євразії могли спостерігати так зване криваве місячне затемнення. Воно розпочалося 16 липня за 15 хвилин на 10 вечора за київським часом. І до напівпершої проти ночі 17-го була на піку. Українці змогли побачити космічну подію лише частково. Наступні місячні затемнення слід очікувати 10 січня, 5 червня, 5 липня та 30 листопада 2020 року.